Пані та панове, ласкаво просимо до мого дивовижного... Ви готові до першого номера? Нечуваний фокус. Зараз я витягну з капелюха. Кого б ви думали? Та це ж Помні. Дивіться, вона зовсім не пом'ялась у капелюсі. О, як вас багато. Чекайте, це ще не все. Ви готові до наступного фокусу? Стежте за Гудзиком. Зустрічайте Рагату. Привіт усім, друзі! Стривайте, зачекайте, це ще не все. На вас чекає ще один фокус. Дивіться, тут нікого, поки не з'явився він. Кауфмо! Усім привіт! Здається, я вмираю. Що? Тут вбивство? У нас труп! Вибачте поліцію! Спокійно, пані, не треба так кричати. Прошу, не розходьтесь, це лише маленьке непорозуміння. Я чула, тут сталося вбивство. Детектив Піпа. Я дізнаюся, хто це зробив. Розійдіться. Пропустіть детектива. І що ми робитимемо? Хто вбився? Ні-ні-ні, це не я. Не ти? Як ви думаєте, Кейн вбився? Напишіть у коментарях. Підозрюваний Кейн. А ось і твій мотив злочину. Пані та панове, почнемо моє шоу. Підготуйтесь, зараз я покажу вам фокус. Я дістану з цього порожнього капелюха. Нещасний випадок на виробництві. Допоможіть, я вмираю. Упіймався. Ой, мені боляче. Розкомандувався. Так це був ти. Лузер. Я помщусь за цю ганьбу. І ти вбив його. Ось так і було. Так. Я? Як про таке можна було подумати? Це неправда. Це ти. Ні-ні, я не винен, все було не так. Слухайте, я розповім, як все було насправді. Я готувався до свого чарівного фокусу, а Кауфмо за сценарієм ховався за моєю спиною і повинен був ефектно з'явитись. Все готово, босе. Чудово. Отже, фокус з появою Кауфмо. І що? Що трапилося далі? А де Кейн? Що? Ось де він. Кейн теж помер. Він помер. Ні, Кейн помер. Спокійно. Відставити паніку. Не рухайтесь, стійте тут. Я проведу розслідування. Це отрута. Знову. Його отруємо. О, ні. Цікаво, хто ж міг це зробити? Отруїти Кейна. О, ну треба ж таке. Цей Гудзик здається підозрілим. У нас новий підозрюваний. Рагата. Я? Та ви що? Ні, в мене алергія на отрути. Ось як все було. Дуже спекотно. Занадто спекотно. Жахливо спекотно. Є ідея. Холодне коле. Це саме те, що потрібно. Зараз відкрию. Не можу. Може, ти спробуєш? Ну ж бо. Не вдається. Ану, не рухайся. Ти чого? Знаєш, скільки зараз? Коштують нові зуби. Дай сюди. Дурна пляшка. Тримай рівніше, це має спрацювати. Ножба. Привіт, друзі. Привіт, Рагато. Е?
Що це? Ауч! Моє око! Ні, я нічого не бачу. О, ось ти де. Ви зіпсували єдиний гудзик. А тобі личиться, кришечки. Ти одноке коло. Що? Ні, все було зовсім не так. Я зараз все поясню. Ось моя правдива версія. Хлопці дійсно не могли відкрити пляшку коли. Номоти. Ні, номоти. Що там у них? Привіт, хлопчики. Що за страждання з колою? Пляшка не відкривається, а ми вже вмираємо від спреки. Дитячий садок. І що би ви без мене робили? Секунду, я зараз відкрию. У мене є універсальний гудзик. Так, нехай вона відкриється, благаю. Порядок. Я відкрила колу. Це було легко. О, дякую. Мій гудзик зламався від такої важкої місії. О, ні. Як шкода. Немає значення. Я маю запасний. Все добре. І всі щасливі. Так, все збігається. Ти не винна. Хто ж у нас залишився? Останній підозрюваний. Ви про кого? Що? Я? Ні, це навіть смішно. Отак. Новий підозрюваний, помні. І ось як все було. Пані та панове, чарівна публіка, підготуйтеся, на вас чекає фокус із розпилюванням помні. Поїхали. Гешпиляти доведеться довго. Ні-ні-ні. Я не згодна, я протестую. А зараз увага. Дві половинки помні. Вуаля. Дякую, велике спасибі. Нам час на перерву. Так, ходімо. Дякую, дякую. Гей, хлопці, а як же я? Ви мене забули. А у нас перерва. Ти маєш бульбашки? У мене скінчились. Зараз пошукаю. Десь були. Ось, знайшов баночку. Чудово. Те, що треба після важкого робочого дня. І вона їх вбила. Справу закрито. Одну хвилиночку. Все було не так. Ну, я їм покажу. Тільки треба вилізти з цього ящика. О, глядачі, дякую за увагу. Дуже приємно. До нових зустрічей. Гей, ви! Хочеш попускати бульбашки? А це чудово. Мені полегшало. Дякую. І ніякого вбивства. О, і що тепер вдіяти? Всі підозрювані закінчилися. Терміново потрібна нова версія. Одну хвилиночку. Залишився ще один підозрюваний. Детектив Пікачу. Ти прокралася за лаштунки перед виступом і отруїла чарівну ковдру Кейна. Ой, хтось іде. Сьогодні чудовий день для шоу. Я відчуваю, воно буде просто вбивчим. Увага, зараз з'явиться Кауфмо. Увага на тканину. Все, я пішов. Порядок, босе, я готовий. Чудово. Пані та панове, увага. Чарівна поява Кауфмо. Залишилося тільки трошки почекати, і отрута спрацює. Ні, ну що за маячня?
ні, такого не могло бути, припиніть. А що скажеш про цей доказ? А? Гаразд, я про все розповім. Мене змусили обставини. У мене була найкраща робота у світі. Можна було їсти просто за робочим столом. Але була й одна проблема. Мій керівник. Подивись сюди, нерозкрита справа. Іще одна, іще одна. Що це? Я забрав в тебе значок. Тебе звільнено. Мене? Мені довелося забрати всі свої речі. І піти. Приходьте у мій дивовижний цифровий цирк. На вас чекає здивування та цирк. Не пропустіть. Я чекаю на вас на своєму шоу. Цирк? А що? Бувай, побачимось на шоу. Цирк? Фокуси? Отак. У мене виникла ідея. Я отруїла їх, аби розкрити злочин і повернутися на роботу. Але це погано. Я знаю. Тож я дам їм антидот. Чекайте тут. Спочатку оживимо Кейна. Всього кілька крапель. Де я? Я живий. О, яке щастя. Ці зуби та тіло на місці. А тепер піду оживляти Кауфмо. Я живий. Я живий. Вітаємо, Кейне. Дякую. Як добре, що ми всі живі. Кауфмо, і ти також живий. Яке диво! Я знаю. Як я радий тебе бачити. Не плач, Тіво. Ми знайдемо тобі нову роботу. Ось побачиш. Що це там? Друзі, дивіться. Допоможіть! Ням-ням! Ні, будь ласочка, не треба. Попалася. Ням-ням! Ні! О, вибач, я не хотів тебе налякати. Не бійся, все добре. Не треба нервуватися. Що? Хто вона така? Аго, спайдермене! Чи ти часом нічого не переплутав? Ах ти ж, розлучниця! Я? Тобі гаплик. Кія! Кія! А, отак тобі! Отримуй! Сама отримуй! Ох, вже пізно. Час лягати спати. А битися то є погано, дівчатка. Живіть і дружньо. Павуки, вирушайте на кухню. О, монетка завалялася. Солодких снів, мої іграшки. Ова, монета! Та це ж цілий статок! Друзі! Доброго раночку! Можна продовжити гру? Що? Помні? Хто це з тобою вчинив? О, друзі, а ви як вважаєте? Хто вбив Помні? Кейн? Спайдермен? Чи Гвен Стесі? Будь ласка, напишіть у коментарях. Я знаю, хто мені допоможе. Він був десь у старих іграшках. Ось він. Детектив Пікачу. Розберися з цією справою, друже. Бекі, йди снідати. Іду, мамо. Оце так надимили. Привіт. Я то є детектив Пікачу. Приємно познайомитись з усіма. Я проведу розслідування. Отже, що сталося? Ось. О, так, місце загадкового злочину. Я зберу всі докази. Так, це ж павутиння. І кому ж воно може належати? Здається, я здогадуюсь. Помні, тримайся. Годі вже. Це ж мій хлопець. Ага. Мінус одна суперниця. Це було так легко. У Гвен
один був очевидний мотив для злочину – ревнощі. Аго, детективе, чому замислився? Так і занотуємо в моєму записнику пухнастого детектива. Що там? А це що таке? Новий доказ. Це ж Тірса. Ага, і вона вказує на тебе, Кейне. Все могло бути так. Цю ласкаво просимо до мого дивовижного цифрового цирку. На вас чекає фокус, від якого аж серце холоне. З розпилюванням прекрасної асистентки. Та-дам! І мушу попередити, ми не репетирували. Почнімо наш фокус. А, ні, допоможіть! Готово. Ідеальні половини. Дивовижний цифровий цирк. Ваші оплески. Ще один підозрюваний. Не підглядати. Ти, вирічкуватий, підеш на допит першим. Сідай, не бійся. Це не боляче. Я під'єднаю тебе до детектора брехні. І ми дізнаємося всю правду. Це стандартна процедура. Отже, розказуй. А я буду уважно... Чипси! Записувати. Гаразд, от як все було. Я репетирував свій грандіозний вихід конференціє. Та-дам! Але ж тут налетіли ці павуки і почали поїдати мої запаси їжі. Фу, їх що, взагалі не годують у цих їхніх коміксах? Страшенно нечемно. Ти брешеш. Кажи правду. Гаразд, гаразд. Насправді все було не зовсім так. Павуки поводилися чемно і аристократично. А ось я жадібно запихав їжу у свій великий рот. Перепрошую. Дякую за вечерю. Ти знову брешеш. То ти казатимеш правду чи ні? Адже ж, я про все розповім. Але лише за умови, що це відео набере 50 тисяч уподобайок. І ти довідаєшся від мене чистісіньку правду. Чи довго ще чекати? Аго, друзі, будь ласка, хочеш поставити вподобайку цьому відео? Гаразд, ось як усе було. Ми прибирали після вечері. Я займався гігієною свого прекрасного рота. І тут забігли повні. Погляньте, що я знайшла. Величезна монета. Так, так, так. Неймовірне багатство. Загалом я можу вирушити в подорож. Таїланд? Та й гаразд. Бувайте всі. На все добре. Незабаром повернуся. Аго, зачекай. Ось так і було. Ніколи не знаєш, на кого впаде багатство. Зрозуміло. Кейн не завинив. Наступний підозрюваний – Спайдермен. Дякую за співпрацю. Ауч! Я не казатиму. Ну ж, бо я слухаю. Ні, не хочу. Гаразд. А ось так. Серйозно, либонь? Я ж все-таки супергерой. Гаразд. А якщо ось так? Гаразд, я про все розповім. Я хутенько наздогнав помні. Аго, помні. Ну, я допоможу зібрати речі. Я так не думаю. Помні. Зачекай, послухай. Зачекай. Зберися. Так, дивися так швидше. Тримай. А я маю до тебе одне прохання. Чи зможеш привезти мені цей відомий тайський делікатес? Помахи на шпажці. Фу, гидота. Гаразд. Дякую, красно. Ти просто найкращий друг. Чи це може хтось підтвердити? Не знаю. О, а ось і свідок знайшовся. Зосередьтеся, пане. Чи ви можете надати свідчення? Що саме ви бачили? Я бачив, як Помні і Спайдермен обіймалися. А за всім цим спостерігала Гвен Стейсі. Потім вона підійшла до валізи і відкрила її. Що? За мною підглядають? Привіт, жовтий. А потім вона скрутила мені голову. На цьому все. Зрозуміло, пане. Спайдермен не завинив. Залишилася Гвен Стейсі. Дякую за допомогу, пане. Моя голова! Знову. Але ж я ні в чому не завинила. Вбивця Гвен Стейсі. А я вам розповім, як усе було. Гвен побачила обійми Спайдермена та Помні. І в ній прокинулися ревнощі.
Недовго надумавшись, вона розпиляла суперницю на дві частини. А потім вона поцупила монету, сховала її і зникла з місця злочину. Так, саме так і було. Я не вірю, це точно вона. Я теж так вважаю. Ходімо. Ні, це не я. Залишилося тільки дістати монету з її сумки. Аго, легше. Ось її сумка. І в ній? Зараз відкрию. Що? Спайдермен. Схожий. Це ж особисте. Віддайте. А де, власне, та монета? Нічого не збагну. Гвен? Ні! Що? Гвен Стейсі? Ти теж несправна. Просто жах. Ні, баді, відчепися. Хтось зламав мою іграшку. То хто ж злочинець? Всі мої підозрювання закінчилися. Ні, не заважай. Якщо це не Гвен і не Спайдермен, заспокойся, павучку. Я маю одну ідею. Як щодо тебе, Пікачу? Мене? Саме так. Ні-ні-ні, так не можна. Я ж детектив. То кажи вже, Пікачу. Ми з тебе виб'ємо всеньку правду. Де ти був у момент вбивства? Біжімо. Волай доскочу. Тебе ніхто не почує. Розв'яжіть мене! Рятуйте! Зараз, ходімо. Треба сховатися. О, під стіл. Чи мене не видно? Фух, мій записник. І чипси. Не треба. Ось хто вбивця. Справу закрито. Детектив Пікачу розкрив цей злочин. О, а де ж Спайдермен подівся? О, ні. Баді. Ось хто порозгризав мої іграшки. Це був ти. Це все тому, що я не грала з тобою, чи не так? Вибач, друже. Лови м'ячик. Одну хвилинку, я вже йду. А для тебе, Спайдермене, я вигадала дещо особливе. Ось твій тортик. Сьогодні в тебе день народження. Ну, ми пошукаємо тобі друзів. Пічу та Скібіді туалети. Вас також запрошено на свято. Розпочинайте вечірку. Усім привіт! Це трансляція наживо зі дня народження людини-павука. Залишайтеся з нами, буде весело. Я вже й усьо. Дозвольте пройти до мого чоловіка. Хвилинку тиші. З днем народження тебе! Що? Людина-павук? Розійдіться. Де пульс? О, ні! Я гадаю, що йому зле. Алло, швидка, терміново приїжджайте. Ну, ми поглянемо. Тут у нас все погано. Лікарю Дрейку Раморе, скажіть, чи він житиме? Зараз перевіримо. Бракує енергії. О, ні, що ж вдіяти? Лікарю, що відбувається? Дефібрилятору не вистачає заряду. Я нічого не можу вдіяти. А що потрібно? Потрібно 50 тисяч уподобайок. 50 тисяч? Ого, друзі, допоможіть набрати 50 тисяч уподобайок у цьому відео, щоб наш павучок вижив. То що там? Уподобайки з'являються, але дуже повільно. Не заважайте пацієнтові. Виходьте. Одужуй, павучку. Ми тебе любимо. Та цілонклекса не обдуриш. Що? Я з цим розберуся. Балерина.
Перепрошую, не той костюм. Детектив Лонг Лекс розкриє цей злочин. Ви всі підозрювані. Хто з вас отруїв павучка, га? Я знаю, це зробив один із вас. І я виведу злочинця на чисту воду. До речі, друзі, допоможіть мені з версіями. Як ви вважаєте, хто отруїв людину-павука? Напишіть у коментарях, це Пічу, Флешка, Скібіді чи Хаггі. Мені потрібно поповнити свою енергію. О, шматочок солодкого тортика мені не зашкодить. Солодощі допомагають заспокоїтись. Ні. У чому річ? Не можна їсти докази. А це доказ номер один. Зачекайте. В мене осяяння. Якщо торт отруйний, то на місці злочину має залишитися ще один доказ. А ось і він. Балончик з отрутою від павуків. Свого роду єдиний. А на ньому шерсть вбивці. Слідство виявило, що злочинець – ти, Хаггі. Кудлатий та синій. Просто відразу на лаву підсудних. Іменем закону та цієї перуки суд просить надати докази. Нема питань. Ось як все було. Коли павучок почав бити пін'яту, цей вовняний підозрюваний кудись зник. Спершу я не надав цьому значення. Але він пробрався на кухню і отруїв торт. Винний. Зачекайте. Аучі, це було боляче. Мені також є що сказати. То кажи. В мене є алібі. Так, я вийшов на кухню. Але ж не для того, щоб отруїти торт. Перегляньте запис з камери відеоспостереження. Я страшенно зголоднів і вийшов на кухню, щоб попоїсти. А шерсть моя впала, адже щороку після Головіна настає сезон линьки хагі-вагі. Гаразд. Невинний. Нарешті. Я так вам і казав. Бідолашний павучок. Якщо вбивця серед нас, то що, як я виявлюся наступною? Ага. Це ти, Пічу. Вперед, котись на лаву підсудних. Пічу! Така маленька і уже вбивця? Я ні в чому не завинила. Детективе, розкажи свою версію. Залюбки, пане судде. Ця крихітка дуже любить цукерки. А було все так. Павучок розбив свою пін'яту. Із неї посипалися цукерки. Пічу не змогла встояти. Я здолав пін'яту. Ходімо святкувати. І тоді Пічу залишилася зі солодощами наодинці. Вона їла і їла, доки не помітила, що ласощі для павука були дуже специфічними. Фу, це ж мухи! Ага, ці солодощі не для тебе. Такі ніжні плаци їдять звичайні цукерочки. Ніхто не сміє глузувати з Пічу. Пічу зачаїла образу. І в розпал свята, коли всі співали з ним народження, вона підступно вдарила павука струмом так сильно, що він не зміг більше святкувати. Серйозно, Либонь? У мене є алібі, пане судде. Коли згасло світло, я навіть не рухалася з місця. Це чітко видно на відео. Це збагнув безголовий детективе. Бачите, пане судде? Що ж, невинна. Можеш іти. Залюбки піду. Підписники, уявляєте, я мало не почала вести прямий етер з в'язниці. Хто ж це може бути? Так, так, так. Скібіді туалет приховує щось підозріле під своїм обідком. Що це? Ага, костюм людини-павука. Це ж справжнісінький доказ, приятелю. Це якесь неподобство. О, ні. Туалет викрито. Флешка знепритомніла. На лаву підсудних. Це прикре непорозуміння. Я не завинив ні в чому. Наш підозрюваний Скібіді унітаз. Можна швидше. Завинив. Аж ніяк. Все було не так. Дозвольте мені пояснити. Я завжди мріяв стати супергероєм. Спайдерді унітазом. Як би мене тільки впустив радіоактивний павук. Я рятував би всіх дівчат з халепи.
Допоможіть! Моя сумочка! Ти, Агов, пізнай мою суперсилу! Ура! Ова! Спайдер-ді-унітаз! Ти мій герой! Що? What? Так, я мріяв бути героєм. І ось я сиджу на лавці, такий собі звичайнісінький унітаз. Та й ось з'явився павук. Кусай! Ну жбо! На жаль, це був звичайний маленький безглуздий павучок. Проте я вирішив його відгодувати. Я давав йому багато крит. І ніколи не забував про нього. Годі вже. Вусами відчуваю, що ти брешеш. Ти хотів колошкати людину павука. Я не вірю, що ти вигодував павука в унітазі. Еге, це якась повна маячня. А даремно. Я викликаю свідка. Що? Там павук! Цьому місту потрібен новий герой. Скібіді-унітаз! То що ж, ось і розібралися. Бувай, детективе. Це все дуже дивно. Але ж унітаз ні в чому не завинив. 50 000 уподобайок. Є! Розряд! Живий. Дякую лікарю. А хто ж мене вбив? Одним пацієнтом менше. Хто ж у нас залишився? Ти! Я? Та ви що, чи з глузду з'їхали? Я його кохала. Поговоримо про це в суді. Це не я. Це вони. Ані Руш. Як ви могли подумати, що це я? Що я пропустив? Ти? Любий, то ти живий? Як ти могла? Я тобі довіряв, а ти мене отруїла. Щось тут не збігається. Якщо він тут, то де ж тоді? Стулипельку. Злочинець? Він. Павук? Я? Так, і ти не павук. Плямо? Що це означає? Сідай. Розповідай, як усе було. Тікати марно. Кажи, куди ти запроторив людину-павука. То й гаразд, розповім, згода. Я прийшов до павука додому. Хто там? Привіт! Але він був не дуже радий мене бачити. Підося. Ото вже ти важкенький. Скільки мух ти з'їв? Фу. А, вже ж, портал. Потім я вибрав костюм за розміром. І забрав усі його подарунки. Аго, все зрозуміло. А де справжня людина-павук? Онде, в канапі. Цей, напевне, винен. Винен. Фух, ось і павук. Але ж хто отруїв торт? Так, хто? Я? Ні, це не я. Правду кажу. Одну хвилинку. Треба зняти відбитки пальців із балончика отрути. Я порівняю ці відбитки та знайду злочинця. А ви всі вільні. Залишіть місце злочину. Ідіть собі. Ага, це вона! Мамі Лонглекс! То це ти отруїла павука? Так, це я зробила. Бо мене ніхто не запросив на свято. Всі про мене забули.
Та як можна було? Як можна було не запросити мамі на свято? До речі, любий, чи ти не забув? Вже настав твій день народження. А вас ми не запрошуємо. Мамі, мамі! З ним народження, Деді. Ненавиджу дні народження. Але хоч індичку спробую. Руки геть! Це для гостей. Свята, Попі, я забула про жуйковий лимонад. Зараз повернуся. Вона така нервова. Зате нарешті можна з'їсти індичку. Тримай свої довгі руки при собі. О, а ось і гості. Гості, гості, притягнули свої кості. О, Хагі, привіт, мій волохатий друже. Як життя, бро? Не бачилися 100 років. Гаразд. Проходь на кухню, братику. А, ну і ти теж проходь. Сідайте, любі гості. Але стілець лише один. Тримай подарунок. Це мені? Отакої. Що там? Мама Лонклекс Мія. Це жуйна куля. У ньому зліплені жуйки з кожного куточка нашого міста. Почекай. Ось тепер точно з кожного куточка. Тримай мій подарунок, Дедді. Тобі теж сподобається. Ага, дякую. З днем народження, Дедді. День народження? А я без подарунка. Так от, така куля була в мене в коледжі. Ти бачив ціни на жуйки? Посунься. Встань, Бангане. Це моє місце. З днем народження, Дедді. О, який величезний подарунок. Що там? Це золоте яйце. Ова, це найкращий подарунок у світі. Поставлю його на найпочесніше місце. Що там за... О, Дедді, я просто хотів покликати тебе за стіл. Ходімо скоріше. Ну що ж, друзі, час пожувати. Всім свіжої жуйки. Жням-жнямка. Пригощайся, Опіло. Ні, дякую, в мене своя дієта. Що? А вона в курсі, звідки ці смажені ніжки? Ну, гаразд, усім смачного. Хагі, ти бачив останній матч з хедіболу? Леле, перепрошую. Тост за моє довгоноге здоров'я. Егегей, з днем народження мене. З днем народження. Друзі, я на секундочку. Дзвінок по роботі, треба відповісти. Ой, жуйка пішла не туди. Мені зле. Тобі туди. Мені холодно. Піду накину шубку. Ти вже в шубці. Усі розійшлися. Я один? А, неважливо. Сам з'їм усю жуйку. А? Щось трапилося. Яйце! Що сталося? Ти в нормі? Живіт заболів. Яйце! Його вкрали! Хто це зробив? Це вона! Ні, він! Стоп! Я розкрию цю справу. В іншому разі я не був би найкращим детективом Попі Плейтайм. Я з'ясую, хто з вас вкрав моє дороге золоте яйце. Але для початку я зачиню двері, щоб ніхто не втік. Друзі, а ви запам'ятали код від дверей? Будь ласка, напишіть його у коментарях. Не підглядаю мої записи. Хиш! Це ти вкрав яйце, Хаггі. Зізнавайся.
Я бачу це по твоїх очах. Що? Спокійно, Опіло, присядь. До тебе ще дійде черга. Отже, ви всі підозрювані. Але ж у кого був мотив і можливість вкрасти моє дороге яйце? Опіла? Ван-Ван? Хагі-Вагі? Друзі, а як ви думаєте, хто скоїв цю крадіжку століття? Допоможіть мені знайти злодія та напишіть свій варіант у коментарях. А ми почнемо з тебе, Хагі. Перевіримо тебе на детекторі брехні, і ти розкажеш мені всю правду. Ну що, поговоримо, Хагі-Вагі? Зізнавайся, це ти вкрав туалетний папір? Ні. Брехня. Гаразд, забирай його назад. Ха-ха. Я так і знав. Наступне запитання. Це ти погриз домашні капці? Я? Ні. Брехня. Ха-ха. А тепер головне запитання. Це ти вкрав золоте яйце? Я? Ні-ні. Не я.